Жорстоке вбивство журналіста у Стамбулі заздалегідь спланували в Саудівській Аравії. З такою заявою виступив президент Туреччини Реджеп Ердоган. Він розкрив моторошні деталі загибелі Джамаля Хошокджі, які вдалося з'ясувати турецьким спецслужбам. Убивство саудівського журналіста обростає дедалі страшнішими деталями. За повідомленням одного з турецьких політиків, у криниці на територію саудівського консульства знайшли рештки жертви. За іншими припущеннями, розчленоване тіло винесли з приміщення у валізах і закопали за межами міста, або навіть розчинили у кислоті. Крок за кроком турецькі слідчі відтворили події 2 жовтня, коли опозиційний журналіст зайшов до консульства в Стамбулі і зник. Результати розслідування турецький президент переповідає в парламенті. Підготовку до замаху в Саудівській Аравії почали заздалегідь. Для цього до Стамбула за день до смерті Хошокджі прибуло 15 осіб, серед них військові генерали. Злочинці намагалися замести сліди, як могли. Встановлено, що інший чоловік, котрий маскувався під Джамаля Хошокджі в такому ж одязі та окулярах, і особа, яка його супроводжувала, вирушили до Ер-Ріада регулярним рейсом після опівночі. У день інциденту працівників консульства під приводом аудиту зібрали в одній кімнаті. З тієї ж причини всім працівникам дали вихідні. Турецький президент наголошує те, що Ер-Ріад, хоча й на 17-й день після злочину таки визнав вбивство журналіста, це вже великий крок, але вимагає, щоб королівство допомогло з'ясувати, за чиїм саме наказом пролилася кров і чи були у вбивць спільники серед місцевих. Ердоган наполягає, усіх їх мають притягти до відповідальності. Тим часом в Ер-Ріаді розпочався інвестиційний саміт. Через скандал довкола вбивства журналіста багато світових лідерів проігнорували цю зустріч. Тож тепер влада намагається всіляко залагодити ситуацію. Приголомшливі викриття турецьких спецслужб розглянули на спеціальному засіданні Саудівського кабінету міністрів під головуванням самого короля. Його постанова – винні понесуть відповідальність, хто б вони не були. Я запевнив короля Салмана та кронпринца Мохаммеда, що розслідування буде досконалим і повним, щоб правду встановили і щоб винні відповіли за свої дії. Також будуть передбачені процедури та механізми, щоб таке більше не повторилося. Та чи справді Ер-Ріад сприятиме слідству, невідомо. За повідомленнями ЗМІ, убитий журналіст перейшов дорогу самому кронпринцеві Салману, і саме він вимагав знищити свого опонента. Джамаль Хошокджі не раз критикував спадкоємця престолу. Ольга Жидецька, подробиці телеканал «Інтер».